О. Це те саме, що пригадуєш, ми говорили про компресію, що є цей замок, і таке враження, що в тебе супергерметичні вікна, да? Звуку не проникні. І хтось кричить: «Мама! Скинь м'яч!» І це сконечний звук не «Мама! Мама!» Оцей варіант. Тому воно... І оцей напор можеш використати, що язик висунь, будь ласка. О. Язик висунь. Як «е». Повітря є як окей, тепер знає ця штука, а не в тебе а в мене звук не скомпресований. А компресії в басках відсутні. Тому нема. Тому цього нема. Воно не. Ти почнеш робити, а немає. Оцього нема. Яке перетворюється в коннект. Розумієш? Це не і. Це. Мені треба зв'язочну компресію. Не надзв'язочну. Є варіант. А це «НАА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 А Мама! Ну! Мама!
О, відчуваєш так чуть-чуть дощ і зразу. Е, ще. Вот. От тепер чути, що ти втикаєшся і воно.